оскільки я в середньому так з моєї ініціативи ми залучаємося з цього року, оскільки я знаю, то вже історія співпраці вона є далеко з 2006 року, але цьому році ми обіцяємо підтримку не менше, ніж була. У нас є до чого, скажімо, до сума, на яку ми можемо орієнтуватися, не менше, ніж в минулому році з районів області, це не менше, ніж 150 тисяч, я впевнена. І також у нас місто Кременчук в нашій області займає перше місце за зборами минулого року по Україні. Це 800 тисяч, тому нам є до чого йти. Я думаю, у нас є взірець, на який можемо також реалізуватися. І я впевнена, що цього року акція буде не менш успішною, оскільки є велика довіра до організації благодійної, яка вже функціонує досить довго. І також ми обіцяємо всебічну підтримку на наших заходах, організації спеціалізованих заходів до цієї акції. Акція буде відбуватися в квітні цього року, тому обласна державна адміністрація і голова також зацікавлені в співпраці.